Безмежно рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Ми продовжимо прямий ефір програми «Громадська приймальня». Незмінно у цей час о 15:15 ми розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав представник депутатської фракції «Єдність» пан Андрій Задерейко. Пане Андрію, дуже рада вас вітати в нашій студії. Добрий день. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, я вже хочу наголосити на питаннях, які будемо чекати від вас. Отже, пан Андрій Задерейко, як я вже зазначила, дійсно є представником депутатської фракції «Єдність». Окрім того, він є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань транспорту, зв'язку та реклами. Ці профільні питання також будемо сьогодні торкатися, і вас також запрошуємо долучатися до нашої розмови. Округ номер 25 – це масив Бортничі. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, ми чекаємо ваших запитань. Ще раз хочу наголосити, дійсно, пан Андрій Задерейко є представником саме ось цієї профільної, ось цього масиву. І окрім того, іще є декілька адрес з Харківського масиву, які саме зараз ми дізнаємося. Прошу, пане Андрію, які межі вашого округу, так, щоб розуміли? Дійсно, у нас є весь масив, мікрорайон Бортничі, і є частина Харківського масиву, це в вулиці Вірменська, Вербицького, частина Дніпродзержинська, Горлівська, приватний сектор, і все, що попадає там між Харківським шосе, метро Вирлиця, всередину це є округом номер 25, який є обраним від цього округу. Так, ну така невеличка частина, все-таки більше це Бортничі. Досить багато різноманітних профільних тем стосується саме масиву Бортничі. Будь ласка, ми чекаємо запитань вже від жителів цього округу. Долучайтеся активно. Пане Андрію, поки ми чекаємо запитань, хочу зазначити про те, що досить багато різноманітних заходів відбувалося у вас, і особливо декілька заходів відбулося цими вихідними. От прошу, щоб ви розказали зараз, яким чином були організовані, що це було за заходи, і чи плануються ще надалі такі? Так, є у нас, ми готували на ці вихідні, дійсно, у нас прийшло два таких знак, заздалегідь таких підготовлених заходів. Це перше, у нас були українські вечорниці, і друге, це турнір з пляжного волейболу. Обидва вони були проведені на озері Заплавне. Перше, це якраз до нас звернулась директор реабілітаційного центру з дітьми, які з обмеженими можливостями, з такою ініціативою провести саме такий захід в українському етностилі, згадати, як проходили вечори в Україні. І це вирішили провести на природі, бо гарна погода останні такі дні літа теплі, і вирішили з цими дітками підготувати такий захід. У нас є створений в мікрорайоні Бортничі уже, можна сказати, такий популярний хор «Бортничанка», який вони в нас часто бувають, приймають участь у таких заходах. І з іншого боку, центр реабілітаційний, якою є директор Людмила Новік. І спільно ми провели такі вечорниці, які, ну, по-перше, ціль їхня зрозуміла. Це дітки мали відчути ту атмосферу. Вони там всі були дуже задоволені. Були пісні, були ігри, були загадки. Потім їх частували варениками, кулішом. То було цікаво, і так пройшов дуже тепло цей захід. І друге, це змагання з пляжного волейболу в категорії мікс, це дівчина-хлопець в командах. У нас було заявлено 16 команд. Зайняло досить велика кількість команд. Так, було достатньо. І цей захід у нас зайняв цілий день, він розпочався о 9, закінчився о 20:15, вже було нагородження, то теж, ну, така, скажімо, ідея, це вже вдруге ми його проводимо, і була ідея така, щоб популяризувати все-таки спорт, і що не обов'язково мати кошти, щоб займатися спортом. Пляжний волейбол якраз є доступнішим методом. Так, дякую дуже. У нас є запитання до вас. Добрий день, ви в прямому ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Меня зовут Владимир. Я
представитель Украинской спілки ветеранов Афганистана, волонтер. Я держу АТО, и вот вы, как депутаты Киевской РАД, когда вы шли, обещали нам, точнее мне, воинам, звать воинам АТО. Вот у вас такой друг, Новиков такой у вас есть, он неделю назад общался, вот даже карандашом записан на номер телефона. Владимир Ильич, нам позвоним, мы вам поможем и так далее, вы волонтер, вы делаете хорошие справы из Днепровского района. Ну, ребята, если вы Днепровский район, какие-то Елена Авраменко, Артеменко, помогает военным АТО, действительно, если я с ним связался, не помогает. Я с вами связывались, вы пишите ручки сейчас, запишите мой телефон. 057 547 3241. Номер-то у вас такой есть друг у вас, да, по фракции. Он врун, понимаете, он врет. Дякуємо мені. Дуже, пане Володимире. Він ні разу не позвонив. Дякуємо, ну, ми будемо більш толерантними все-таки. Будемо більш толерантними все-таки до всіх і до депутатів Київської міської ради також. Вони виконують представницьку функцію. Ми вимагаємо такої толерантності і від депутатів до наших глядачів, і від вас так само. Будемо також просити, щоб ви більш толерантно ставилися. Дякую за те, що зателефонували, і дякую за те, що наголосили. Дійсно, представник фракції «Єдність» є Олексій Новіков. Зараз коментую пан Андрій, а я хочу запросити далі представників бортничів далі до нашої розмови. Долучайтеся 223-0971. Ми чекаємо ваших профільних запитань саме з вашого масиву. Прошу, пан Андрій, можна буде врегулювати це питання? Так, я записав в телефон, я обов'язково Володимир передам інформацію. Ну, коментувати я не можу, тому. Так, дякую дуже. Дякую ще раз. Ну, і зважаючи на те, знаєте, така, ну, тема АТО для мене є завжди такою дуже тонкою темою. І багато там хто є, навіть і волонтери, я не хочу там нікого зачепити особисто. Є дуже багато таких волонтерів, які працюють, вони працюють по-тихому, їх ніхто ніде не бачить, але вони дуже багато роблять для нашої української армії. А є волонтери, які, ну, можливо, це більше для себе вони це роблять, для піару. Тобто вони там допомагають там, ну, не на дуже великі там навіть суми, але при цьому не забувають виставити там в Фейсбуці 18 постів, що ми там передали там, і так далі. Тому це досить тонка тема. Я думаю, що в цьому випадку треба допомагати по-тихому і допомагати постійно. Так, я дякую за дзвінок, обов'язково передам пану Олексію ваш номер телефону. Так, дякую дуже. У нас є запитання. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Мешканка мікрорайону Бортничів Наталія турбує пана Задерейко. Турбує вирубка лісу навколо Бортничів. Чому це питання не так на вищому рівні не підіймається? І чому це дозволяється настільки знищувати ліси на тій самій вулиці Чайковського, потім по Лісової прямо. Ви знаєте, якщо ви розумієте про мікрорайон. Звичайно, звичайно. Так? Чому це не підіймається на високому уровні, рівні? Мешканці, я так розумію, що з задоволенням підписали, кожна хата підписалася проти цього вирубування лісу. Угу. Так, дякуємо. Дякуємо дуже, пані Наталія, за дзвінок. Прошу, пане Андрію, ваш коментар. Так, дякую за запитання. Ну, ви знаєте, що мікрорайон Бортничі, він граничить з Київською областю. Тому вирубка щодо Слобідсько-Микільського лісового господарства і Дарницького лісопаркового господарства, то там вирубка проводиться суто санітарна. І ми там постійно контролюємо ці процеси. Але що стосується Київської області, це Бориспільський район, там дійсно дуже велика проблема. Чому? Тому що в лісі надано приватні ділянки для вже які мають акти, власність, прямо в лісі. Я зараз я виступав з запитом уже на сесії, і наразі зараз існує мораторій на вирубку лісу з 7 липня, якщо я не помиляюсь. І у нас зараз спільно з ініціативними мешканцями в мікрорайоні проводиться такий захід аерозйомка, щоб зрозуміти в динаміці, як проходить вирубка лісу. І я готовий знову ж таки на сесії, яка, думаю, буде 15 вересня,
виступити з повторним запитом і показати, що мораторій, все-таки він тільки, скажімо, на папері мораторій. Тому ми зараз готуємо матеріали. Це є така в нас компанія і місцеві мешканці, як Саша Казімко, і вони спільно з моїми помічниками готують такий матеріал. Ви активно долучаєте, так розумію, звичайно, мешканців? Ну, це болюче дуже питання. Ви розумієте, я й сам виріс в мікрорайоні Бортничі. Ми в цей ліс ходили гриби, збирали, ми відпочивали, ми їздили там на велосипедах. Зараз там стоять паркани, йде вирубка і корчування дерев. Причому так воно там, ну, взагалі цілі галявини вирубуються. І йде повним ходом будівництво. Навіть там, де якраз ви назвали Чайковського, там багатоповерхова будівля є. Там дві, здається, там їх. П'ятиповерхових два будинки. Тому багатоквартирних, я маю на увазі. Так. Тому це питання дуже болюче, але, розумієте, Київрада не розповсюджується на область. Ми будемо звертатися, від Київради вже є звернення на область, щоб це питання врегульовано було. Але мораторій, я підтверджую, що мораторій є тільки на папері, тобто вирубка продовжується. Так, а хто проводить ось цю аерозйомку? Ви зазначили, що є таке? Є компанія, хлопці, які у нас живуть в мікрорайоні. Це брати Казімки, Гена і Саша. І в них компанія Flycam називається, дуже просто їх знайти. Літаюча камера. Так, тобто я так просто до чого? До того, що це, ну, будемо говорити, це приватні інвестори, які самостійно забезпечують, вони самостійно, це громадські так, активісти, вони... які самостійно все забезпечують. Так, вони теж, їх ця проблема дуже турбує, і, ну, ми спільними зусиллями, бо тільки так можна добитися якогось результату. Так, дякую дуже. Прошу, 223-0971, говоримо про Бортничі сьогодні, долучайтеся активно до розмови. Добрий день, слухаємо вас. Є у нас дзвінок? Алло, добрий день. Так, прошу. Добрий день. А скажіть, будь ласка, коли буде відновляти трамваї на Харківському 7-круті, 8-й трамвай, там, ну, в чим будуть... Сучасні трамваї, які будуть їздити на лівому березі. Дуже дякую, до побачення. Дякуємо дуже. Ну, це таке загальне запитання. Ви поставили не зовсім прям профільне саме до Бортничів. Але прошу, пане Андрію. Але якраз... до комісії, так? Так, до комісії. Я не знаю, не можу зараз відповісти вам, що саме за ситуація з 8-м трамваєм. Бо, ну, я надіюсь, контакти мені передадуть. Так, да? Звичайно. І ми зв'яжемось, уточнимо. Угу. Якщо потрібно, я... підніму питання на профільній комісії і напишемо відповідні звернення до профільного департаменту транспорту, транспортної інфраструктури. Так, ну давайте зараз ми ще в кінці також нагадаємо, де знаходиться ваша громадська приймальня і як туди можна звернутися? Громадська приймальня знаходиться в мікрорайон Бортничі, вулиця Дяченко, 20А, телефон 353-81-17. Будь ласка, крім суботи та неділі, чекаємо на дзвінки з 9 до 6. А коли ваш особистий прийом? Я прийоми проводжу по мірі звернення громадян. Угу. Тобто, якщо їх збирається більше трьох, я проводжу прийом. Зараз, наразі, у мене вже третій тиждень. Ну, мабуть, вичерпав питання. Да, всі питання, тому зараз у мене, ну, на запис немає. Це вже третій тиждень, я чекаю на прийом. Думаю, що на наступному тижні буде. На цьому тижні немає. На наступному тижні проведемо. Це через те, що літо, скоріш за все, правда? Можливо, так. Період відпусток. Так, пане Андрію, ми продовжуємо з вами розмову. А от якщо ми почали вже говорити про транспорт, ми і минулого разу так само з вами говорили про те, яким чином наразі розв'язується проблема з транспортом на вашому масиві. Чи є якісь іще додаткові транспортні заходи, які будуть впроваджені? Тому так, що наразі, я так розумію, що поки що ця проблема не вирішена. Питання залишилось відкритим по мікрорайону Бортничі, по саме громадському транспорту, а саме сполучення в Нижніх Бортнич. Ну, є у нас такий великий приватний сектор, де люди дуже велику відстань проходять пішки. Так. І в тому ж числі і діти, коли йдуть в школу. Тому зараз ця задача ще не вирішена, але вже зроблені такі кроки, які вже наблизили нас до цього. І я думаю, що восени, я думаю, ми все-таки доб'ємось, що маршрутне таксі поїде через мікрорайон Бортничі, приватну забудову, а саме по вулиці Левадна, через вулицю Кирила Осьмака.
це зараз я над цим якраз працюю. А які кроки зроблені? Розкажіть. Зараз потрібно, чекаємо засідання комісії по конкурсної комісії саме по маршрутному таксі, які визначають маршрути. І там буде запропоновано зробити саме спецрейс, який буде проходити, тому що економічно невигідно змінити повністю весь маршрут. Але якісь тимчасові, там, наприклад, 4 будуть маршрутних автобуси їхати по маршруту, який зараз існує, а один буде проїжджати, тобто період буде збільшено, там, а один буде проїжджати через середину приватного сектора. Угу. Це чекаємо зараз засідання конкурсної комісії, надіюсь, що вона відбудеться найближчим часом. Це залежить від департаменту транспортної інфраструктури, коли вони назначать. Угу. Так, дякую дуже. Прошу, бортничі, далі вас запрошуємо долучатися. 223-0971. Добрий день, слухаємо вас, ви в прямому ефірі. Добрий день. Доброго дня. Добрий так, день. Прошу. Мене зовут Тетяна. От я хотіла спитати по поводу нижніх бортніч запитання. Там от кар'єр, і все время день і ніч вивозять машини з землі, там пісок. Там я знаю, що вже, во-первых, і вода спортилася набагато для пиття. І чи воно законно, чи незаконно? День і ніч ці машини, дуже великий кар'єр, там дуже багато вивозять землі. Наскільки це законно? Коли піднімали це питання, ну так воно було затихло. А зараз опять, можете ви сказати... Так. Наскільки це законно? Почули, дякуємо вас. Бортничі, долучайтеся далі активно. 223-0971, готові і раді почути вас. Прошу. Є велика проблема в мікрорайоні Бортничі, і не тільки вона існує для мікрорайону, а й взагалі для міста Києва. Наразі це у нас є кар'єр. Кар'єр, який займає 89 гектар. Йде там видобуток піска. Пісок повністю у нас було і бойкотування цього кар'єру, і ми перекривали дорогу, і було залучення поліції, було там, ну, з мешканцями разом, наскільки ми могли, ми добивалися того, щоб припинити його діяльність. Але всі перевірки, які були зроблені, вони в них з документами абсолютно, в них є оренда землі. Цільове призначення, вони використовують саме під цільове призначення. У них є всі ліцензії, всі дозволи. Але тут існує інша проблема. Коли немає обмеження на навантаження по транспорту. Так. Раніше, коли працювали кар'єри, то відповідно і автомобілі були набагато меншою вантажопід'ємністю, чим зараз. Зараз він може взяти на себе 40 тонн, при цьому він сам 20 тонн важить, і їхати без температурного обмеження, тому що ми знаходимося в межах міста. На в'їзд в місто є обмеження по навантаженню, а в межах міста не існує. Немає. Тому я вже зараз вивчаю питання, наскільки можна обмежити пересування вантажного транспорту з великим навантаженням на вісь. Тому що це йде велике навантаження до дороги, плюс це температурний режим має дотримуватись, і щоб все-таки ті, що дороги будуються, вони після таких проїзду таких великого потоку таких автомобілів, вони, звичайно, да, воно, звичайно, руйнується і асфальтове, і асфальтобетонне покриття. Тому питань до діяльності кар'єру у нас в юридичному полі абсолютно ніяких немає. Але до перевізників, як сказали нам керівники кар'єру, що ми до перевізників не маємо відношення. Вони приїжджають, беруть у нас пісок і перевозять. Це окремо взагалі. Чи накривають вони брезентом, що вони мають накривати, чи не накривають там. Тобто воно їде, у нас там пісок летить по всій вулиці Харченка, по всьому мікрорайону Бортничі. І ми запускали вже перевірку спільно з поліцією. Ну, певний час вони зупинилися. Потім знову вони їздять. Тому, ну, тобто, коли правоохоронні органи ви підключаєте, то вони просто перестають це робити, а потім знову? Так. Так, ну, будемо ще говорити про це питання. У нас є телефонний дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, коли будуть наші ці двохітажні дома, так називаємо, хрущовки,
ви візьмете їх під контроль. Всі п'ятиэтажки, і вони на 30 років в нас молодші, скажімо так. Їх усі поутепляли. Їм поставили туди общебудинкові лічильники газові. Ми так само платимо за газ, та сама в нас ціна. Те саме платимо за світло, те саме платимо за воду. Мало того, в нас стоять іще колонки газові, які ми самолічно обслуговуємо, самолічно покупляли нові, тому що ви ж розумієте, що дома вже по 50 років. Зараз оце таке питання конкретне. Коли нам зроблять, утеплять нас пенопластом чи пластиком, як це пенопластом, так? Утеплення фасаду. Да, фасадом, да. Коли оце утеплять ці до будинки, сирость, старьо, в общем, оце таке питання дуже наболівше. Так, і там така сталася вся публіка. Вибачте, це у вас все з приводу утеплення, це все питання, правильно? Такого віку 70-80 років. Так, дякуємо дуже. Так. Ми говорили ще минулого разу про те, яким чином дійсно в Бортничах зараз житлово-комунальним господарством ситуація. Тому дякуємо дуже. Дякуємо за те, що заакцентували нам ще раз на це питання увагу. Прошу, пан Андрію, ваш коментар. Так, давайте по порядку. Да? Перше, це у нас в цьому році два будинки завдяки нашим старанням попали на утеплення цоколю. Тобто ремонт цоколю буде. Там дійсно двохповерхові, і найстаршому будинку це, здається, якщо не помиляюсь, 64 роки. Тобто ще старше, ніж можна було собі уявити. Тому зараз ми зробимо ремонт двох цоколів в двох будинках. Ну, а далі будемо працювати, тому що, дійсно, саме структура ЖКХ потребує найбільшої уваги. І зараз ви знаєте, що ми провели з депутатського фонду, у нас було виділено на 10 під'їздів, ми замінили вікна, щоб було більше енергозбереження, щоб люди тепліше було в оселях. По газовим лічильникам і по газовим колонкам. Якщо у вас стоїть газова колонка, ви стоїте в пріоритеті, щоб замінити, отримати лічильники від Київгазу. Тому давайте ви зверніться до моєї приймальні, обов'язково зв'яжемося з Київгазом і вияснимо, чому саме така ситуація. Бо у вас там всі двохповерхові, вони облаштовані газовими колонками, і вони підігрівають воду самостійно. Угу. Тому зверніться, і ми обов'язково це питання з Київгазом, я думаю, вирішимо. Так, дякую дуже. А тут я вас хочу запитати, а у вас створюється детальний план території округу? І чи планується взагалі якимось чином цей документ формулювати? З детальним планом території немає зараз його. Він іде в загальному потоці. Угу. І скільки ми не писали звернень і листів, зараз, там, яка була ситуація, така й залишилась детальним планом території. Але детальний план території для Бортнич вкрай необхідний, тому що у нас приватний забудова близько 4 тисяч подворищ. І багато людей не мають змоги закінчити оформлення документів по приватизації, отримати акти, свідоцтва. Дуже великі проблеми в цьому є. Тому детальний план території дуже потрібен Бортничу. Так, дякую дуже. Слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Ви знаєте, мене звати Петро, я дуже хочу попросити нашого депутата, я думаю, що він зможе повлияти на других там, Так, кажіть, пане Петро. Оце, щоб від Олександрівки по окружній дорозі до виходу на Харків, там дуже великі ями, я вже куди тільки не дзвонив. Там учора дуже неприємна аварія чуть не случилася із жертвами. Це страшно, це що-то страшне, їй-богу, поможіть, іначе це горе. Угу. Так, дякуємо дуже. Дякуємо, Петру, але я можу працювати лише в межах свого округу та міста Києва. Я Олександрівка дорога, це відношення вже до області. Тому звертайтеся до депутатів облради.
Угу. Так, дякуємо дуже за те, що ви зателефонували з такою довірою дійсно до депутатів Київської міської ради. На жаль, не їх компетенція, але питання почули і дякую, що звернули на це увагу. Ну, ви ж знаєте, що це дійсно проблема, яка стосується не тільки там цієї конкретної дороги. Ми постійно про це говоримо і дійсно робимо, можна сказати, все, що є у наших силах, і постійно обговорюємо саме ці локальні питання. Прошу, Бортничі, будь ласка, долучайтеся далі до розмови. У нас ще час для того, щоб ми вас почули. І Харківський масив. Так, і Харківський масив. Невеличка частинка Харківського масиву. Ми також будемо раді вас почути. Так, дійсно, тому що просто так звикла вже акцентувати на Бортничах увагу, але є ще частинка маленька Харківського масиву, яка також є у вашій компетенції. Ми будемо ще чекати запитання з округу, а у вас я хочу поки що запитати з приводу проблем вашої профільної комісії. Досить часто ми говоримо про те, яким чином у нас розвивається зовнішня реклама, і є багато нарікань від наших глядачів. Ну, це зрозуміло, вже кілька років іде ця дискусія, і зараз вже розробляється ця концепція. На вашу думку, пане Андрію, то конкретно от, як ви на це дивитеся? Яким чином можна наразі вирішити ось ці конфліктні питання, які є перешкодою для створення концепції розвитку зовнішньої реклами? Прошу. Є, ну, основне, я думаю, тут це те, що є діалог між асоціаціями, рекламодавців. І саме зараз створена комісія під головуванням Резнікова. Було вже засідання у нас, маємо зустрічатися ще. І в цьому напрямку є діалог. Я думаю, що тут, знаєте, має бути збалансоване бачення киян саме в зовнішній рекламі і бачення підприємців, які займаються цими послугами. Uh-huh. І все-таки вирівняти цю ситуацію, щоб були всі задоволені. Ну, всі ми знаємо, що зараз у нас в місті Києві місто перенасичене рекламою, велика кількість бордів, лайтів, розтяжок і так тому подібного. Тому зараз от ця комісія працює, але поки що, ну, скажімо, все йде в процесі. Угу. Скільки часу, на вашу думку, має пройти, поки дійдуть до консенсусу сторони? Ну, якщо мій прогноз, я думаю, що ми закінчимо, ну, в цьому році, я думаю, закінчимо концепцію. До кінця року саме концепцію? Можливо, швидше. А впровадження? Тому що мені здається, що впровадження буде набагато важчим і ще потім, після цього, після вже самого затвердження. Звичайно, впровадження буде важче і це буде потребувати певних коштів, але асоціації готові в цьому приймати участь і співпрацювати з владою, бо вони самі відзначають те, що реклама є менш дієвою, коли є перенасичено це. Якщо стоїть 5 бордів, то 5 бордів не сприймається, якби б стояв один. Тому вони теж зацікавлені в тому, щоб зменшити кількість зовнішньої реклами. Угу. Ну, щоб встановити вже правила гри конкретні. І якщо будуть, знову ж таки, правила гри всім прозорі і зрозумілі, то я думаю, що порядок наведуть швидко тоді. Угу. Так, дякую дуже. Добрий день, слухаємо вас. Добрий день. Я живу на Анни Ахматової, 35А. В дворі мого будинку залиш пару будинків частного сектору, які розводять свиней, там свиней до більше десятка, болото, кури, кози, все це кричить. Алло. Так, слухаємо вас. Так. І постійний антисанітарія, я вам передати не можу, яка. Угу. І ніяких мір не приймається. Хто за це повинен відповідати? Так. І навести порядок там в дворі. Дякуємо. Ну, ми знаємо дійсно, що у нас ще на Харківському масиві залишилися такий приватний сектор, саме от з такою специфікою. Прошу, пане Андрію. Я, знаєте, думаю, що тут завжди є дві сторони, так? Є люди, які живуть в багатоповерховій забудові, яка підійшла, ну, якщо історично взяти, то раніше весь масив Позняки, Осокорки, Харківський був забудований приватною малоповерховою забудовою,
а в Сокорки, Позняки це були болота та озера та річки. Да, озера та річки. Але ну, мегаполіс розвивається, тобто йде урбанізація, і я думаю, що залишились такі плями приватного сектору. Я впевнений, що в них є документи приватної власності, свідоцтво на ділянку. Також у них є будинки, які введені в експлуатацію, тому що вони ще будувалися за радянських часів. І вплинути на те, що вони розводять, займаються там якимось сільським господарством. Я думаю, що є обмеження в місті, але я... Ну... У вас немає таких проблем на окрузі? Тому що на вашому окрузі так само поряд, можна сказати, співіснують і такий приватний сектор, такий колоритний, харизматичний, якщо можна так сказати, є. І багатоповерхівки. У вас не виникає таких претензій абсолютно один до одного? Не виникає, співіснують. І знаю, що багато з багатоповерхової забудови йдуть в приватний сектор, там купують молоко, там, ну, дехто тримає там кізище, я знаю, там птицю якусь. Тобто навпаки. Без питань. Да, така, навпаки, таке навіть співіснування. Так, є у нас багатодітна сім'я, яка взагалі тримає таку худобу. Вони там розводять телят, ну, 12 там їх, здається. Там, ну... Ну, тобто повністю господарство і іде, і ще йде така співпраця, можна сказати, разом з тими жителями, які живуть у багатоповерхівках. Бачите, на ось такому прикладі Бортничів можна навіть повчитися, тому що ми знаємо, що є такий невеличкий острівець, де залишилося дійсно там ще таке сільське господарство на масиві, на Харківському масиві. Еко. Так, еко-господарство. Але, ну, можливо, з ними можна якось співіснувати. Ну, так, ну, це приносить певні незручності для мешканців багатоповерхової забудови. Ну, це є проблема. Угу. Дійсно є проблема. Так, у нас є запитання. Добрий день, ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий день. Меня зовут Людмила, я живу на Красном хуторе, но я инвестор Бортничи. Меня интересует вопрос гидроузла, когда он в конце концов-то достроится и ведет в эксплуатацию. 8 лет он строится. И так как я живу на Красном хуторе, у нас двое суток, две ночи подряд идут выбросы, дышать нечем. Настолько ядовитый дым, настолько гадкий этот дым. Там или фильтры вообще не поснимали. Ну, такое... Кажется, как будто нас специально хотят отравить, если не водой, то дымом. Так, дякуємо дуже. Зараз роз'яснимо, що це за проблема. Прошу, пане Андрію. На останній сесії, яка була, ми виділили, проголосували за виділення коштів з формулюванням закінчення робіт по гідроузлу в 2016 році, відповідно, і його пуск. Наскільки у мене вистачає можливостей і повноважень, я цей процес контролюю. І по останній інформації нам обіцяють пуск, ну, майже там в найближчий місяць. Там. Ви бачите, що це реально? Складно сказати, ну, прикладаємо спільних зусиль із Дарницькою адміністрацією, із міською адміністрацією. В разі дуже допомагає пан Пантелєєв. Тому наче всі дивляться в одному напрямку і хочуть його запустити найшвидше, але постійно щось відтермінування якісь ідуть. Зараз всі кошти, які залежали від нас, як від депутатів, були виділені на те, щоб цей гідроузел запустився в 2016 році, тобто в цьому році. Угу. І я надіюсь, що найближчим часом ми отримаємо, весь мікрорайон отримає якісну воду. Так. Бо зараз наразі, ну, вода дуже низької якості. Досить, ще досі досить низької якості, так? Так, так, звичайно. І друге питання – це по тому, що ви кажете, що стоїть запах, я так зрозумів, на Червоному хуторі. Ну, те, що відомо мені, це у нас запах видає... Як правило, дві таких споруди – це наша Бортницька станція аерації і завод енергії сміттєспалювальний. То якщо ви кажете, що їдкі, то я можу прогнозувати тільки, що це завод енергії.
Але, наскільки відомо, то там були недавнім часом встановлені в першій черзі фільтр замінено, і ще залишилось там, здається, два фільтри замінити. Тому і я думаю, що тоді вирівняться. Ну, зараз треба розуміти, чи дійсно від цих двох споруд може бути йти цей сморід. Можливо, інші якісь варіанти. Ну, тобто такої очевидно. Я звернусь до Дарницької адміністрації, щоб надали інформацію. Дякую дуже. Є запитання. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Так, прошу, ставте ваше запитання. Меня интересует судьба озера Тягле. Угу. Це Бортничі, правильно? Ні. Ні. Да. Не Бортничі. Значит, раньше была там чистая вода и замечательная зона отдыха. Теперь с детьми выходишь, какой-то налет на воде синего такого перламутрового цвета. Или туда сливают что-либо. Раньше там лебеди плавали, утки. Угу. А сейчас все хуже и хуже. А скажите, там працює земснаряд? Нет, земснаряда не наблюдается. Так, дякуємо за те, що зателефонували з таким проханням. Пане Рію, я так розумію, що це не... Це не є мій округ, але я знаю, де це озеро. І я думаю, що ну, часто відбувається, і до мене звертаються мешканці, коли відбуваються природні такі явища, як цвітіння води, і там відповідний там існує і запах. Тому тут потрібні підтвердження від санепідемстанції, яка має взяти проби води і сказати, яка там якість і чому відбувається цей запах і відбуваються ті процеси, які ви там назвали. Угу. Тому ну, тут треба якесь підтвердження, бо буває те, що буває цвітіння води. І це просто так суб'єктивно люди думають, що це вже щось відбувається, так? Так. Так, але потрібно перевіряти. Я думаю, ну, ми звернемося до санепідемстанції, щоб вони наразі теж надали нам інформацію по якості води. Так, дякую. Ну, якщо ми вже почали про такі локальні проблеми говорити, от на вашому окрузі, нещодавно, я знаю, ви піднімали питання з приводу торгівлі баштанами культурами. За розпорядченням КМДА в мікрорайоні Бортничі не передбачено жодної такої точки торгівлі, але менш тим вони у вас працювали. Чи вирішили ви цю проблему? Зараз не вирішили цю проблему. Далі продовжується торгівля цими баштанними культурами. Ну, планував на цьому тижні зустрітися ще раз з Дарницькою адміністрацією, щоб вирішити, як ми будемо рухатися в цьому напрямку. Тобто ви визначили, незаконна ця торгівля чи ні? Так, незаконно. Тобто ви визначили, і у вас є дійсно документи? Так. Так, дякую. Прошу, 223-09-71, говоримо про Бортничі далі, долучайтеся активно до розмови, у нас ще буквально кілька хвилин для того, щоб ми вас почули. І також хочу зазначити, що пан Андрій Задерейко також є секретарем постійної комісії Київської міськради з питань транспорту, зв'язку та реклами. Добрий день, ми слухаємо вас, ви в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Цікаве питання автобуса. В тому плані, щоб пізніше... Наприклад, вечором, що пізніше був рейс 12, вперше, поки автобус покинув. Автобуса якого, ви кажете? А який номер автобуса? 10-й, 104-й. 10-го в нас немає, 104-й, так? 104-й, так? Да, 104-й, наприклад. Він дуже рано, вже його нема, потім таксі під'їжджають тільки. Типа, метро можеш приїхати, а автобуса вже немає. На минулому ефірі дякуємо за запитання. На минулому ефірі зверталися до нас щодо продовження автобусу муніципального транспорту 104. Угу. Було направлено звернення, була зустріч з керівником департаменту. Питання вирішилось протягом 10 днів, здається. Тобто це було дуже швидко. Автобус їздив до 23.30 закінчував свій рух від метро Харківської. Зараз він, останній автобус, відходить після останнього метро. Тому це питання вирішено. І ну, якщо у вас є нарікання на те, що автобус не відходить вчасно, ну там останній це, який має бути вечірній, то ну, надайте мені цю інформацію. Тому що і добавили, ми збільшили кількість автобусів,
і збільшили його період. Угу. Тобто оце питання вже вирішено? Воно вирішено, тобто, так, це звичайно. Просто може бути якась така локальна, одинична якщо, проблема? Так, якщо ми розглядаємо саме там 529-й маршрутне таксі, там по 10-му маршрутному таксі, якщо вони їздять, mm-hmm. то це інше питання. Це комерційна структура, вони їздять згідно графіку, і в них графік може бути інший. Але те, що стосовно муніципального транспорту, останній автобус відходить після відправлення, після прибуття останнього метро на метро Харківське. Так, пане Андрію. На сам кінець, ще раз телефон вашої громадської приймальні і адресу. Вулиця Дяченка, 20А. Телефон 353-81-17. Будемо раді чути. Так. Я дуже рада була з вами сьогодні поспілкуватися. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав представник депутатської фракції «Єдність» пан Андрій Задерейко. Дякую всім, хто долучався до розмови. Ми побачимося з вами завтра, незмінно о 13:10 у прямому ефірі громадської приймальні. До зустрічі.